Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу, як завжди, у цій порі випуск новин. У студії для вас працює Стас Коновалов. І про головні події вівторка дивіться просто зараз. Провали в асфальті, підтоплені під'їзди та автівки, що пливуть вулицями. Як Дніпро пережив перший день літньої негоди. Придбав поліетиленовий пакет, плати штраф. У Верховній Раді затвердили законопроєкт, який обмежує використання пакетів. До зубної феї без вагань. За статистикою, кожна друга дитина боїться стоматологів. Як перебороти дентофобію? Із білої церкви з медалями. На всеукраїнських змаганнях із художньої гімнастики наші дівчата здобули нагороди різного гатунку. Про це та інше більш детально. Провали в асфальті, підтоплені під'їзди та автівки, що пливуть вулицями. І самого ранку Дніпро накрило зливою. Перший день літа пройшов із рясними дощами та поривами вітру. І така погода, за прогнозами синоптиків, протримається щонайменше тиждень. Про наслідки негоди знає наша Галина Ізмайлова. Мешканці багатоповерхівки на Янгеля, 22, із самого ранку виносили воду із будинку відрами. Там затопило під'їзд. Дощ копотів прямісінько на сходи. За словами місцевих, це сталося через забитий дощоприймач. Кришу кота зробили, мабуть, і це. Не впоралися із опадами дощоприймачі і на вулиці Білостоцького. Діляться дніпряни у соцмережах. Автівки дорогою пливли. А на Старокозацькій провалився асфальт. Не обійшлося без аварій. На перехресті проспекту Яворницького і вулиці Половицької зіштовхнулися джип і «Шкода». Водія «Шкоди» ушпиталили із травмою голови. А на перетині проспекту Поля і вулиці Стромцова дорогу не поділили «Мерседес» і «Субару». Не пощастило автівкам і від дерев, що падали. Негода валила дерева і на електромережі, і на будинки. Комунальники кажуть, довелося прибрати 11 стовбурів. Упали на контактні сіті, це на Гагаріна, на Пушкіна і возле заводу Петровки. Через це 21-й та 16-й тролейбуси не ходили з годину. Більше ніж на 30-40 хвилин змін в інтервалі руху не було. Тобто, на щастя, сьогодні, хоч і великий дощ, є негода, але суттєвих якихось боїв немає. Така ж ситуація передбачається на вечірню годину бік. Великих підтоплень не було на вулицях Дніпра, звітують чиновники. Лише подекуди довелося чистити дощоприймачі, бо забилися листям. Запорізьке шосе, район стадіон «Динамо», зв'язку з тим, що на даній ділянці вулиці знаходиться обмежена кількість дощоприймачів, але велика кількість площі водозбірної, тому там на дощоприймачі нанесло велику кількість побутового сміття. Також це було вулиця Шина, район з вулицею проспекту Богдана Хмельницького. Також це були місця вулиця Тополина. Та найбільше не пощастило маленьким мешканцям Дніпропетровщини. Через зливу у регіоні скасували святкові заходи до Дня захисту дітей. Галина Ізмайлова, Сергій Язовських, Володимир Туркулець, Олександр Вернегоров. Open News. Телеканал «Відкритий». Підтоплені підвали, пліснява на стінах та комахи. Мешканці кількох будинків у Кам'янському потерпали через застарілі комунікації. Зокрема, у будинку номер 33 на проспекті Шевченка затоплювало підвали. Воду щоразу відкачували. Подібна ситуація була і у будинку номер 43, що на вулиці Нікопольській. Утім, тепер про ці проблеми люди забудуть, запевняють УКП «Добробут». Фахівці комунального підприємства оновили каналізаційні мережі. Роботи продовжують і за іншими адресами. Подробиці далі. Мешканці будинку номер 33, що на проспекті Шевченка, один поперед одного розповідають, через застарілі каналізаційні комунікації мали чимало незручностей. Кажуть, підвали будинку регулярно затоплювало. У під'їздах виникали пліснява, сморід, заводилися комарі. Чуть-чуть, це що-то, і все в підвалі. Все в підвалі, перший, второй під'їзд, отак в підвалі. Води, грязі, туди невозможно ні зайти, нічого. У Добробуті, кажуть, шавуні труби, що встановили ще при зведенні будинку, давно застаріли, отже ці комунікації потребували термінування.
термінового оновлення. Якщо він приходить в негодність, випуск піде перелом по випуску, і каналізація починає образовуватися підпор. Во-первых, вона не виходить, тобто починає тікти в підвал, і з цього йдуть всі там проблеми по дому. Через постійні підтоплення може просаджуватися ґрунт, кажуть комунальники. Отже, ліквідувати проблему намагаються швидко. Для роботи в цьому дворі задіяли спецтехніку. Сьогодні закінчили. Подібна ситуація виникла і в іншому дворі, що по вулиці Нікопольській. Там також були застарілі каналізаційні комунікації, але тепер вже нові. Коли начальниця була Щебетова, да? А нам відписувалися. Осушили підвал, все поремонтували, все. У мене три письма лежить. А нічого не було зроблено. І тепер нам от це така радість. Оновлювати комунікації будуть і за іншими адресами, кажуть комунальники. Цьогоріч планують замінити мережі в кількох десятках будинків. Комунальне підприємство «Добробут» продовжує проводити роботу по приведенню в порядок нашого жилого фонду. Всього нам необхідно відремонтувати порядка 60 каналізаційних випусків. В цьому році будуть зроблені 40. Спочатку року у Кам'янському відремонтували 5 каналізаційних мереж у будинках. Вікторія Корнєва, Роман Івашинов, «Опен'юз», телеканал «Відкритий». Пластикові пакети під забороною. Верховна Рада затвердила законопроєкт, який обмежує їхнє використання. Відтак, за тонкі і маленькі пакети можна буде отримати штраф – більш як 8 тисяч гривень. Виняток – великі пакети приблизно на 35 літрів, які використовують для м'яса, риби, круп та борошна. Розповсюдження пластикових пакетів каратимуть гривнею – до майже 3,5 тисяч гривень. За повторне порушення – максимальний штраф – 8 500 гривень. Штрафувати почнуть через 9 місяців. У спеку на дороги зась. З 1 червня при температурі повітря понад плюс 28 на всіх шляхах державного значення заборонять їздити фурам, які важать понад 24 тонни. Обмеження діятиме впродовж усього літа – з 10 до 22. На дорогах встановлять відповідні дорожні знаки та інформаційні щити. А для тимчасової стоянки автівок, яким не можна рухатися шляхом, обладнають 900 майданчиків по всій Україні. У денний час, у час, коли настає спека, вантажний транспорт повинен зупинятися, очікувати температурний режим сприятливий і після цього рухатись. Обмеження вводяться по температурному режимі, а також обмеження вводяться по вантажу. Контроль за рухом буде робити Укртрансбезпека, а також Національна поліція України. Напав з молотком на продавчиню. У Кривому Розі чоловік увірвався до магазину та декілька разів вдарив жінку молотком по голові. Втім, нападнику цього було замало, і він дістав канцелярський ніж та порізав їй шию. Злодій забрав ланцюжок, браслет, телефон жінки, гроші з каси та втік з місця події. Потерпілу із численними травмами доправили до лікарні. За лічені години правоохоронці зуміли затримати нападника. Ним виявився місцевий, 32 років. Нині зловмисника тримають під вартою. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом розбою та замаху на вбивство. Триває слідство. В Україні зростає кількість самогубств. Якщо протягом 2020 року, зокрема, неповнолітні скоїли 137 суїцидів, то вже у 2021-му спробували накласти на себе руки 154 дитини. Майже 60 із них загинули, звітують у Нацполіції. Торік тільки на Дніпропетровщині скоїли суїцид майже 1000 людей. Це найбільше в країні, кажуть правоохоронці. Чергова трагедія сталася цими вихідними у середмісті Дніпра. З даху одного з торговельних центрів стрибнув та розбився оголений чоловік. Замість того, аби викликати швидку, перехожі фільмували побачене на телефон. Чому одні зважаються на необачний крок, а інші не поспішають на допомогу? Дивіться в наступному сюжеті. На відеозаписах, які виклали очевидці у соцмережі, видно, як чоловік, тримаючи за рекламну вивіску, спускається з парковки будинку. При цьому він співав і кричав. Вмить він стрибнув вниз. Медики, які прибули на місце трагедії, з півгодини робили чоловікові серцево-легеневу реанімацію. Проте не врятували. Усі походеньки чоловіка фільмували на телефон очевидці. А до служб порятунку зателефонували, коли той вже лежав на землі. Психологи називають таке явище ефектом свідка.
Сейчас такое время, и время диктует тому, чтобы люди немножко стали пожестче. Почему? Есть очень много причин. Во-первых, война, которая происходит у нас в стране. Сочувствие воспитывается в семье. Очень много причин, почему сейчас молодежь не проявляет такие вот чувства. Это семья, семейные отношения. В семье не научили. Адвокати наголошують, ненадання домедичної допомоги – теж злочин. 136 стаття Кримінального кодексу України передбачає позбавлення волі до 5 років. Если происходит какая-то ситуация, и вы видите, что человек пострадал, его сбила машина, он выпал из окна, на него нападают люди и тому подобное, вы должны предпринять определенные действия, то есть выполнить свой гражданский долг, а именно вызвать соответствующие органы. Фахівці з надання екстреної допомоги переконані, у разі критичної ситуації надати допомогу до приїзду медиків здатен практично кожен. Якщо ми розглядаємо падіння, то перш за все це буде черепно-мозкова травма, тому що коли людина падає, в неї однозначно йде ушкодження голови та того самого шийного відділу. Нашими діями з елементарної імобілізації шийного відділу, принаймні таким чином, ось таким чином, тобто найголовніше зафіксувати, якщо, тим паче, якщо людина в свідомості, варто її попросити не рухатись взагалі, тому що це може їй нашкодити в першу чергу. І очікувати приїзду бригади, повідомити повну інформацію про обставини події. Також важливо знати, як правильно залишати заявку на гарячі лінії швидкої, поліції чи рятувальників. Потрібно повідомити обставини події, чітке місце, де вона трапилася, кількість постраждалих та їхній стан, яку допомогу вже надаєте. Наразі тіло чоловіка, який стрибнув з ТРЦ, направили на судмедекспертизу. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Поки що із кваліфікацією – нещасний випадок. Марія Требошенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Ще понад 500 мешканців Дніпропетровщини подолали коронавірусну хворобу за минулу добу. У той же час нових інфікованих виявили вчетверо менше – 137. Такі дані повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше інфікованих у Дніпрі, Павлограді, Кам'янському і Кривому Розі. А в Україні одужали понад 12 тисяч українців, а понад 2 тисячі інфікувались. У списку антилідерів, крім Дніпропетровщини, Запорізька, Рівненська, Київська області та столиця. А в обласній лікарні імені Мечникова зазначають, є надія на спад захворюваності. Наразі в медзакладі лікується 35 інфікованих, шестеро з яких у тяжкому стані. Ми бачимо тенденцію поміншення заболіваємості і призиваємо всіх, хто має можливість, обов'язково зробити прививку, щоб нормально можна було знаходитися в обществі, не заражати і не бути заразним. Це важнейшая профилактическая мера, которая в цивилизованном мире используется как шанс номер один победить эпидемию. Служба допомоги для малечі із порушеннями розвитку з'явилася у Дніпрі. До Дня захисту дітей таке відділення відкрили в Центрі соціальної підтримки малюків «Довіра», що на Тополині, 33. У перший день роботи служби для майже 60 вихованців влаштували концерт та організували майстер-класи. Надалі ж у центрі надаватимуть безкоштовну допомогу малечі від народження до 4 років, які мають вади в розвитку. Фахівці консультуватимуть батьків, визначатимуть корекційну програму та проводитимуть необхідні заняття. Це служба, яка націлена допомогти дітям, які мають окремі вади розвитку, на ранньому етапі не отримати інвалідність, не звертатися до лікарів. Тому мультидисциплінарна команда, яка буде працювати у цій службі, це і вчитель-логопед, це і вчитель-дефектолог, це і дитячий невролог, це і фізичний реабілітолог. Обстежили і привітали. Фахівці лікарні Мечникова завітали до спеціалізованого будинку немовляти. Більшість тамтешніх вихованців мають вади розвитку та патології. Тож медики вже за традицією відвідують маленьких підопічних двічі на рік – до Дня Святого Миколая та в День захисту дітей. У руках професора Анатолія Комка купа фотознімків. На них історії вихованців дитбудинку. Лікар і його колеги-мечниківці рятують життя малюків вже 10 років. Це ось з такою патологією він народився. Це ті батьки вже прислали. От наскільки лице помінялося.
Майже кожна дитина, яка тут, має низку проблем зі здоров'ям, кажуть працівники закладу. Скільки провели операцій тільки щелепно-лицьові хірурги, лікарі навіть не беруться рахувати. Головне, кажуть, вчасно виявити хворобу і не втратити час. Сіли на верхні губи. Оперируємо з 4 до 6 місячного возрасту. А розчілену ньоба ми оперуємо з 4-літнього по 6-літній возраст. Нас інтересує не тільки кінцевий результат, хірургічний, естетичний, як дитина буде виглядати, але нас ще й інтересує судьба цього дитина. Трирічному Ярославу жити нормальним життям якраз допомогла операція. У хлопчика була патологія розвитку верхньої губи. У День захисту дітей оглянути малого прийшов його рятівник – хірург Олексій Комок. Будеш брати? Не хоче. Перший етап був зроблений 2 роки назад. Произведена пластика верхней губы, и вы своими глазами видите, что результат отличный. Да. Если вы видите какой-то шрам, видите какую-то патологию, то сейчас этого нет. То социально он уже на каком-то этапе социально он реабилитирован. На планове обстеження мечниківці приїжджають двічі на рік – до Дня Миколая і до Дня захисту дітей. Малого оглядають, зокрема, педіатр, лор, невропатолог, хірург. І проводять планову діагностику, а як треба – і аналізи візьмуть. Делаем всем деткам ультразвуковое исследование внутренних органов. При выявлении каких-то отклонений либо пороков развития мы это обговариваем с докторами детского дома, даем рекомендации по дальнейшему обследованию, а также лечению. У будинку малята нині 95 дітей від кількох місяців до 4 років. Усі вони позбавлені батьківського піклування і більшість з них мають вади. Своєчасне лікування дає більше шансів дитині потрапити в родину. І це діти з патологією центральної нервової системи, це діти, народжені вилінфікованими жінками і щелепно-лицевою патологією. На протязі 10 років вже більш 20 дітей прооперовані з приводу щелепно-лицевої патології. І я хочу сказати, що практично на сьогоднішній день тільки залишилась одна дитина, яка не пішла до сімейних форм виховання. Це не тільки встановлення, це і прийомні сім'ї, опіка, і будинки сімейного типу. Лікарі без зайвої скромності кажуть, щоразу приїжджаючи до малих, пишаються результатами своєї роботи. Проте найбільша радість, коли дізнаються, що маленькі пацієнти знайшли люблячих батьків. Руслана Козиряцька, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Стрес не тільки для дитини, але й для батьків. За статистикою, кожна друга дитина боїться стоматологів. А кожна четверта після невдалого відвідування лікаря може стати дентофобом на все життя. Дентофобія – психологічний розлад, коли людині при згадці про зубного не просто моторошно, а запаморочно. Як зробити так, щоб похід до зубної феї пройшов без сліз і переживань? Розбиралася Дар'я Пшенична. Амелія та Еміль обожнюють солодощі. Кажуть, снідали, обідали та вечеряли однісінькими цукерками. Однак таке меню матуся Мілена не підтримує. В якості альтернативи смаколикам пропонує фрукти. Держи, Мілюшка, ще одна. Та зазвичай за потягом до солодкого слідує візит до стоматолога. Та умовити дітей на відвідування лікаря – це ще те випробування, каже Мілена. Дуже складно, тому що їх потрібно спочатку уговорити. Им нужно обязательно что-то пообещать. Рассказываю, как все будет происходить, то есть, что просто посмотрят, либо что-то будут лечить. Если вот прям крайне не хотят, то мы откладываем посещение там, на другой раз. Бывало такое, что мы приходили, просто привыкали к врачу. Одна з причин псування зубів – неправильне харчування та незадовільна гігієна, говорять стоматологи. Та наголошують, починати відвідувати лікаря потрібно не тоді, коли заболить перший зуб, а вже із 6-місячного віку. Перший візит – це, скоріше всього, визит для родителей, так как стоматолог расскажет, покажет, как ухаживать за зубками малыша и расскажет насчет детского питания, как оно влияет на здоровье молочных зубиков. Окрім цього, батьки мають запам'ятати важливі правила догляду за молочними зубами. Починати чистити з першого зуба, використовувати відповідно до віку щітку та пасту, користуватися зубною ниткою, щойно приріжуться всі зуби. Як додатковий метод очищення після перекусу використовувати
використовувати дентальні серветки із ксилітом та відвідувати стоматолога кожні 3 місяці. На першому місці стоїть карієс. Молочні зуби більш підвержені розрушительному дію бактерій. На другому це йде пульпіт, воспалення нерва, як слідство нелеченого карієса, заболівання слизистих, гінгівіти, стоматіти, точно так же присутствують в ребенка. Та похід до стоматолога – це не тільки болісно, а ще й психологічно важко для дитини, наголошують психологи. Аби все пройшло вдало, головне – налаштуватися. У жодному разі не саджати зразу на стоматологічне крісло, а познайомитись. Також важливо адаптувати дитину ще до клініки. Краще – в ігровій формі. Проіграти з ребенком в стоматологію. Причому мама-доктор вначалі лечить зубки малышу, потім малыш-доктор лечить зубки мамі. І також можна спробувати проіграти серед ігрушок. Да? Там лев, кошечка, собачка. От для дітей це буде саме-саме актуальне. Якщо ж все пішло не за планом, та дитина стала виридувати і плакати, крики і примус – не кращі помічники. Можна його успокоїти вначалі, вплоть до того, що, можливо, прийдеться відмінити прийом, тому що якщо ребенка насильно затягнути, і у мами буде чувство вини перед доктором, що там ми ж прийшли, ми записались, а взагалі ребенок не хоче, його потрібно заставити, як ми успокоїмо, потім це не буде працювати. Також психологи зазначають, перший візит до стоматолога має бути позитивним. У такому разі дитина прийде до дантиста ще раз. Дар'я Пшенична, Сергій Азовський, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Життя очима дитини. На Дніпропетровщині вже вп'яте стартував творчий проєкт дитячих малюнків. Традиційно його організовують на початку червня, до Дня захисту дітей. Ініціатор Геннадій Гуфман, керівник Дніпропетровської обласної організації партії «Опозиційна платформа за життя». Цьогоріч роботи почали надсилати ще до старту проєкту. Відправити малюнок можна до 21 червня. Як долучитися до ініціативи – дивіться далі. 5 років поспіль діти малюють свої мрії про майбутнє. Дорослі надихаються роботами та працюють заради втілення їх у життя. Це традиційний творчий проєкт «Життя очима дитини». Його автор Геннадій Гуфман вважає, те, що зображують діти, завжди актуально. В нашій країні майже 8 мільйонів дітей. Сьогодні діти – це 20% українців. Завтра – це на 100% майбутнє Україна. Тому «Життя очима дитини» – це не про дитячі малюнки. Це про майбутнє нашої держави. Даша Орел бере участь в конкурсі не вперше. Цього разу хоче, аби її роботу високо оцінили глядачі. Увлекательне, дуже цікаво. І це, по-моєму, всім дуже подобається. За роки існування проєкту у ньому взяли участь понад 2,5 тисячі дітей з усієї області. Роботи могли відправляти і зовсім маленькі, 3-річні художники і більш дорослі, 15-річні. Усі учасники завжди отримували пам'ятні подарунки. А от малюнки, що за підсумками глядацького голосування збирали найбільшу кількість голосів, завжди потрапляють на міські білборди. Таким чином городяни можуть бачити дитячі мрії та яким малече уявляє майбутнє своє та країни. Ми вже з моєю молодшою дочкою Машенькою участвуємо в цьому проєкті. В минулому році ми стали победителем цього конкурсу, і наш рисунок був розміщений на борді міста Павлограда. Творчі доробки, зібрані під час минулорічних проєктів «Життя очима дитини», висять і на стінах у приймальні Геннадія Гуфмана в облраді замість фотографій гаранта. Діти зображували свої мрії, тож їхні роботи, каже посадовець, щодня нагадують йому, заради чого варто працювати. Ми тут для того, щоб позаботитися о наших дітях, о їх майбутньому. Тому їх мнення для нас важливо в першу чергу. Цього року для участі у проєкті першою надіслала роботу 6-річна дніпрянка Ксенія. Відправити ж малюнок просто. Треба зайти на сайт життядніпра.ком, відшукати рубрику «Життя очима дитини», заповнити анкету та завантажити зображення. Його попередньо треба або відсканувати, або сфотографувати. Кожен учасник може надіслати лише одну роботу. Зробити це можна до 21 червня. Голосування триватиме до 30-го. Вікторія Корнєва, Open News, телеканал «Відкритий». Із Білої церкви з медалями. На всеукраїнських змаганнях із художньої гімнастики наші дівчата завоювали нагороди різного гатунку. На чемпіонаті України команда спортсменок піднялася на срібну і бронзову сходинки п'єдесталу. Ще кращими виявилися здобутки гімнасток молодшої категорії. У гімназіаді вони здобули срібло і золото у командній і особистій першості. Подробиці знає наш В'ячеслав Куліш. Під
цю запальну музичну композицію 15-річна Емілія Лавернець завоювала золоту медаль гімназіади із художньої гімнастики. На змаганнях у Білій церкві її також не було рівних у вправах з булавою. А у вправах з обручем і стрічкою лідерка дніпровської команди виборола срібні нагороди. За останній час зуміла набрати оптимальну спортивну форму, каже гімнастка. Перед цим вже був Кубок України і було час, щоб відпрацювати всі ошибки. І мені кажеться, у мене вийшло. Партнерка Емілії по команді Даніела Чеботарьова теж задоволена результатом у групових правах. У багатоборстві вони посіли друге місце в командному заліку. Ця гімназіада пройшла дуже удачно. Ми показали результат всій команді, дуже волнительно було, старались і отримали масу емоцій. Дніпровські гімнастки старшої вікової категорії серед майстрів спорту України також повернулися додому із медалями. На чемпіонаті України у Білій церкві наші дівчата завершили змагання на другому місці у фіналі групових прав. Проте могли виступити і краще, каже 16-річна Анастасія Степанова. Виступили неплохо, але могло бути намного краще. У нас просто недоработок було, і плюс у нас змінявся состав, тому ми так не дуже виступили. А ось у командному багатоборстві гімнастки із Дніпра удостоїлися бронзових медалей. Підвели вправи із м'ячами, каже 18-річна Аліна Перемитько. У групових упражненнях ми виступили добре, а м'ячики тільки в фіналах плохо зробили. Наверное, більше із-за волнення переволновались, плохо зробили. Ну, а так зайняли в общем третє місце, в фіналах второе. Задоволені і тренери. Кажуть, домашній Кубок України не пройшов дарма. Дніпровські гімнасти як слід змогли підготуватися до головних національних турнірів і покращили результати. Результат, звісно, потрібен і школі, потрібен дівчинкам. Вони самі собі доказали, що, несмотря на те, що були такі доволі-таки тяжкі умови підготовки, все-таки час було ограничено тренувань, вони не понизили рейтинг, я б сказала, повисили. Нині у дівчат перерва у змаганнях. Тепер вони тренуються на килимі домашньої спортшколи Олімпійського резерву. Наступний для них турнір з художньої гімнастики вже восени. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». 2 червня на Дніпропетровщині перевірятимуть систему централізованого оповіщення. Сирени лунатимуть впродовж 3 хвилин. Сигнал люди почують о 13:55. У цей час необхідно увімкнути радіо або телевізор та прослухати повідомлення. Далі діяти за інструкцією. Систему перевіряють кілька разів на рік, аби зрозуміти, чи справно вона працює. І це були всі новини в перший день літа. Піднесеного вам настрою. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Пам'ятайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-1234-854. Залишайтесь відкритим, бережіть себе та до зустрічі в ефірі.